новинами з України. Новини на відкритому. У студії з вами Вікторія Вахрушина. Крок за кроком ми йдемо вперед і щодня доводимо, що Україна сильна і непереможна, і достойна кандидатства в ЄС. Рухаємося далі до нашої перемоги разом і про те, як саме, дивіться у нашому випуску новин. Практично щодня під прицілом ворог продовжує обстрілювати з далекобійної зброї громади Дніпропетровщини, що межують з Херсонщиною. Серцем вдома. Відкритий продовжує цикл сюжетів про дніпрян, які вимушено виїхали за кордон, але мріють якнайшвидше повернутися додому. Сьогодні розповідь про наших у Британії. Ветклініка Дніпра безкоштовно лікує тварин-переселенців. На прийомі в Айболита вже побувала майже сотня хвостатих та вухатих. І про це та інше більш детально. Ситуація на Дніпропетровщині контрольована. Окупанти на території відсутні, кордони під захистом ЗСУ, повідомляють у штабі оборони області. Водночас ворог продовжує обстрілювати громади, що межують із Херсонщиною. Вони практично під щоденними обстрілами. Найбільше від далекобійної артилерії рашистів страждають Зеленодольська, Широківська та Апостолівська громади. У Криворізькій районній адміністрації кажуть, останні кілька тижнів були надважкими. Окупанти цинічно гатять по цивільних об'єктах, дитсадках, лікарнях, церквах та житлових будинках. Останні 10 діб залишаються напруженими. Кожного дня обстрілюються наші громади. Так була обстріляна Апостолівська громада, саме місто Апостолів. Прямі влучання в житлові будинки. Загиблі, четверо загиблих чоловіків, один поранений. Зеленодольська громада, Мала Костромка, Велика Костромка та саме місто Зеленодольськ. Прямі влучання в багатоповерхівки, де знаходяться люди. Вночі, коли люди відпочивають, руйнування житлових будинків і частних, і багатоповерхівок щодня відбувається. Майже 22 тисячі переселенців з гарячих регіонів прихистили за 3 місяці мешканці Дніпропетровщини. Тимчасове житло вони надали безоплатно. Щоправда, ця інформація стосується лише тих громадян, які зробили це через державний сайт «Прихисток». Про це повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Але насправді набагато більше людей допомогли українцям, які втекли від війни. Зазначимо, держава компенсує витрати на комунальні послуги власникам житла, які розмістили в себе переселенців. Оформити допомогу можна у міській або сільській раді. Для нарахування компенсації постояльці повинні мати офіційний статус внутрішньопереміщеної особи. Розмір відшкодування – приблизно 450 гривень на місяць за одну людину. Ті, хто бажає безкоштовно прийняти переселенців, можуть зареєструватися на сайті «Прихисток», надавши інформацію про своє житло та кількість людей, яких можуть розмістити. Вони працюють у Дніпрі з 2014 року, та зараз масштаб роботи збільшився вдесятеро. Забезпечують їжею, предметами гігієни та коштами. А ще дають тимчасовий прихисток тим, хто цього потребує. Благодійний фонд «Карітас Донецьк» у Дніпрі розширює напрямки підтримки переселенців. Подробиці далі в сюжеті. Тонни гуманітарки з їжею, ліками та предметами гігієни розвантажили волонтери центру «Карітас Донецьк» з початку війни. Пані Оксана у черзі за допомогою. Жінка на початку березня з батьками, сестрою та племінниками переїхала з Лисичанська. Допомогу тут отримує не вперше, каже, достатньо мати із собою документи та довідку переселенця. Ми зареєструвалися на сайті, подали заявочку. Через какое-то время опубликовали списки, в которых мы находимся в этих списках, и приехали, получили. В начале апреля получали помощь очень хорошую, большие пакеты дали, как продукты, так и средства гигиены. Очень хорошая. А ще тут переселенців годують гарячими обідами. Меню різноманітне. Тільки першої страви щодня варять за 20 літрів. Ну, суп, борщ, у нас є рис, плов, там макарони, ну, таке, проста домашня їжа. Для діток буде супчик. Плани такі, далі готувати для людей і кормити людей. І щоб люди уходили задоволені. Смакував обід у волонтерському штабі Павло. Він приїхав з мамою 2 тижні тому з Великої Новосілки, що на Донеччині. Я просидів 40 днів, виходить, в підвалі під, ну, під час бойових дій, виходить. Там у нас бомбили, літала авіація. Танки їздили, тобто, ну, дуже наробили шкоди великої, дуже багато людей втратили своє майно. Ми теж так само, у нас майже нічого не залишилося, майже все знищено. Зараз
Зараз Павло з родиною має дах, їжу та речі першої необхідності. Аби люди могли отримати гуманітарку, волонтери Карітас Донецьк створили телеграм-канал для реєстрації переселенців. Через нього сформували список, у ньому вже 12 тисяч нужденних. Видали такі харчові пакунки, їх 9 тисяч гігієнічних наборів. Так само у нас тут люди могли перебувати певний час, 2-3 дні. Таких людей було у нас, надали допомогу до 1300 людей. Так само наша кухня, волонтери надають благодійні обіди. І за цей період було надано 4 тисячі благодійних обідів. А ще у центрі переселенці можуть отримати одяг та консультацію спеціалістів. Тут працюють психологи та юристи. Для дітей – соціальні педагоги та аніматори. А ще в Карітас планують допомагати із житлом фінансово. Вже виграли 150 грантів на компенсацію оренди строком на 3 місяці. На даний час ми плануємо в проєкті екстреного реагування надавати гранти на оренду безпечних місць бенефіціарів. Під ці гранти будуть попадати виключно найвразливіші бенефіціари. Це люди з інвалідністю, багатодітні сім'ї, самотні люди похилого віку, люди з інвалідністю першої, другої групи. Вікторія Вахрушина, Владислав Смичков, Open News, телеканал «Відкритий». Понад 1300 українських біженців прийняла Японія від 24 лютого, коли Росія напала на Україну. До війни японці мали імідж не надто прихильний до чужинців. За практично 4 місяці країна вранішнього сонця прихистила більше українців, ніж біженців з різних країн світу за останні 30 років. Уже через тиждень після початку російської агресії прем'єр Японії офіційно оголосив про зміну міграційних правил. І країна почала приймати не лише українців, які мають родичів у Японії, а всіх, хто шукав притулку через війну. Українцям надають житло, знижки на проїзд у громадському транспорті та мовну підтримку. Серцем вдома. Ми продовжуємо цикл сюжетів до Дня біженців. І сьогоднішній наш матеріал про дніпрянку, яка подолала шлях у десятки тисяч кілометрів, опинилася у Великій Британії, але звідти активно допомагає Україні. Як складається її життя на чужині та чи планує повернутися додому, Дар'я Пшенична розкаже. Активні будні, улюблена робота, прогулянки з друзями та родинні вечори – усе це було у журналістки із Дніпра Олександри до 24 лютого. Того дня дівчина мала прокинутися від будильника, а розплющила очі від вибухів. В один момент життя поділилося на до і після. І на 10-й день війни Олександра разом з мамою та молодшою сестрою стояли в черзі до евакуаційного потягу. І ми в 7 утра приїхали на вокзал 6 марта. Каким-то чудом мы попали на этот поезд, потому что на вокзале были просто тысячи людей, готовые друг друга затоптать. В том поезде было 17 вагонов, в каждом вагоне было по 100-200 человек. Люди некоторые, кто-то ехал стоя, кто-то спал на полу, там не было еды, там не было практически воды, не было ни подушек, ни матрасов, но самое главное, все были счастливы, что они выехали. Закарпаття, Польща, Франція, Німеччина. Тисячі кілометрів дороги, десятки годин без сну та спокою і невизначеність попереду. І ось Олександра з родиною приймають кардинальне рішення – їхати до Британії. Нашли ми сім'ю на Фейсбуці в групі для біженців Британії. Просто написала я пост о том, що наша сім'я іще принимающую семью, неважно где, главное, чтобы люди были хорошие. И в течение 30 секунд нам ответила женщина. Когда мы приехали, мы были еще больше в шоке, потому что нам сразу сказали, вы теперь наша семья. Чувствуйте себе як вдома. Наш дом – ваш дом. Але Олександра зрозуміла, що її дім – це Україна, яка зараз потребує допомоги. Тому з першого ж дня розпочала підготовку масштабного мітингу в Ньюкаслі. Когда я увидела, сколько людей начало приходить именно принимать участие, когда я увидела, сколько людей подходило, чтобы послушать нас, я была просто в шоке от того, какое большое количество поддержки вокруг. Британцы подходили, рассматривали фотографии с Мариуполя. Я взяла громкоговоритель, начала рассказывать историю из Мариуполя. Все очень внимательно слушали, подходили, задавали вопросы, чтобы узнать именно историю. Я каждому объясняла. Кто-то подходил, спрашивал, как можно помочь Украине, куда можно задонатить деньги. Дівчина почала активно поширювати інформацію про війну в Україні і звірства окупантів. Ще й до того розповсюджувала українську символіку серед британців. Мама їм зв'язала шапочки. Вони тепер грають в гольф в шапочках з флагом України.
Потом мама начала вязать брелочки, и теперь, куда бы мы ни пришли, у них везде на машинах наши брелочки. Это как раз тот самый патриотичный костюм для нашей собачки. А ще от такі от брілочки мама робить. А ще родина Олександри підсадила британців на українську кухню. Это наша кухня, где все мы собираемся по вечерам, и с нашим появлением тут теперь не только мюсли с сэндвичами, но и борщ с варениками. Олександра зізнається, з гостинністю господарів їм неабияк пощастило, а до українців британці ставляться як до рідних. Вони дуже відкриті. Все готовы помочь, абсолютно каждый, кто узнает, что ты из Украины, хочет для тебя что-то сделать. То есть кто-то финансово помочь, кто-то дать что-то просто так, например, угостить чаем или кофе, но абсолютно каждый пытается быть приветливым, дружелюбным. Сейчас мы находимся в маминой комнате, это такой небольшой рум-тур, для нас выделили целый третий этаж. Тут у нас ванная комната, где хозяева купили абсолютно все необходимое, что нам нужно. И, конечно же, комната наша с сестрой. Тут живем я и моя сестричка Кира. Однак ціни у Британії кусаються. Если говорить за цены на продукты, то отличие очень значительное. Например, литр молока здесь стоит где-то 50 гривен. Например, сыр, вот такая вот маленькая упаковочка на 10 слайсов, стоит 90 гривен. Вот такая вот маленькая упаковочка колбаси, що таке, стоїть 40 гривень. Ще однією складністю стала європейська бюрократія. Аби влаштуватися на роботу, потрібно заповнити безмаль документів, тижнями чекати їхньої перевірки, а вже потім ставати до роботи. По нашим українським зарплатам тут ціни космічні, а по британським зарплатам тут ціни абсолютно нормальні. Тобто, наприклад, если ты не знаешь английского и претендуешь на какую-то неквалифицированную работу, то будешь получать где-то 1200 фунтов, и этого тебе хватит, чтобы снять жилье и оплатить питание. А средняя заработная плата в Британии 2500 фунтов, и ты на эти деньги можешь себя очень комфортно чувствовать. Конечно же, на українську зарплату середню 250 фунтів ти здесь можеш тільки покушати. Однак, як би добре не було у Британії, душа рветься в Україну. Тож при першій нагоді родина збирається повернутися на батьківщину. За Україною ми скучаємо просто безумно, а порой возникає желання просто зараз взяти, собрати вещи і хоч на велосипеді, хоч пішком. Но идти домой, но мы понимаем, что здравый смысл должен преобладать. Поки що Олександра у Британії. Однак навіть на відстані її серце б'ється у ритмі з Україною. Дар'я Пшенична, Євген Каценко, Open News, телеканал «Відкритий».Сьогодні на прийомі п'ятирічна Діна із Сєвєродонецька. Вона разом з господарями та котиком Масією ховалася в підвалі від снарядів майже 20 днів. Потім хазяйці разом з Діною вдалося вирватися до Дніпра. За 5 днів приїхав і чоловік з котом. Перше время, як ми приїхали сюди, вона була просто приголомшена, якось прибита. І тоді вже як муж приїхав з котом, всі воз'єдналися, і вона, напевно, тоді вже легше їй стало. Потім опять ложна беременность у нас почалася. Нічого, все вилічили. Зараз вроде все нормально, тільки що та ж сипеться. Не знаю, що там у неї таке. Стрес або ще щось, не знаю. З котом все добре, він поправився. Приїхав 5 кілограм, зараз йому 7. Оплатити лікування тварини – непосильне завдання для тих, хто втратив роботу та домівку. У нас було, напевно, розлад шлункової собаки. Вона не їла зовсім, і там, де ми зараз остановились, там була клініка рядышком. Я пішла. Я заплатила більше 500 гривень тільки за те, що зробили один укол, подивились її і прийом. Це дорого для мене. Так надоїло, хочеться к собі в Сєвєродонецьк назад вернутися і ні в кого нічого не просити. Як би ми не жили, ми жили гарно. Тільки так. І так, стидно, унізительно як-то все це просити. Рятують тваринок у клініці «Прайд». Тільки-но розпочалась війна, ветеринар допомагав евакуювати тварин з екопарку Фельдмана. Рятували тигрів, левів, єнотів та інших мешканців Харківського екопарку. Така от малютка. Да, вірю. Місця мало, а що зробити?
Зато будеш в безпеці. Після побачених жахіть зооклініка вирішила допомагати тим, хто вже у Дніпрі. Тут запустили власний волонтерський проєкт. Ціни у нас просто в клініках різні. Где-то дешево, где-то дорого. І где-то как-то люди так походили, потратили всі збереження. У кого-то вийшло вилічити животне, у кого-то не вийшло вилічити животне. І вони поняли, що там грошей немає. Коли часто приходили, люди говорили, що так і так, ми біженці, у нас гроші закінчились, то у нас животним там лечили, не вылечили. Поэтому начали идти навстречу, то там либо скидку, либо вообще абсолютно бесплатно. И в данный момент решили, что именно ВПО пусть обслуживаются бесплатно. Робота ветеринарів, ліки, лабораторні дослідження, операції та весь курс лікування для тварин-переселенців безкоштовний. Поки доводиться лікувати лише котів та песиків, та і в них проблем по самі вуха. Заболевания достаточно разные. Вплоть до того, что вот как закупорка паранальных желез, там достаточно процедура там простая, или там ушки почистить, да, достаточно серьезно, что были коты там с теми или иными хроническими заболеваниями, там с почками, допустим, был пациент. В принципе, заболевания разнообразные, то есть нету как такого, что вот именно это заболевание для беженцев. Ну и очень часто, кстати, это проблема с пищеварительным трактом. Аби допомогти ще більшій кількості чотирилапих, клініка відкрила гаманець. Кожен може задонатити на будь-яку суму та капітчиною врятувати життя та здоров'я хвостатого. Ми збираємо кошти просто на волонтерські проекти. Також ми шукаємо благодійні фонди, які б могли з нами співпрацювати та підтримати цю ініціативу. Звісно, що ми не будемо припиняти цю ініціативу, якщо ми не знайдемо коштів і не знайдемо благодійний фонд. Ми все одно будемо так працювати. Але хотілося б дуже підтримки, якщо у когось є така можливість. Як допомогти або отримати допомогу – подробиці в інстаграм ветклініки. Кошти можна перераховувати на картку, номер якої бачите на екрані. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Понад 100 мільйонів доларів на благочинність. Російський журналіст, головний редактор «Нової газети» Дмитро Муратов продав свою Нобелівську медаль за рекордні 103,5 мільйони доларів. Всі виручені кошти передасть ЮНІСЕФ на допомогу родинам українських біженців. Про це повідомляє видання «The Guardian». 175 грамів 23-кратного золота виставив на продаж американський аукціонний будинок Heritage Auctions. Онлайн-торги розпочалися 1 червня. Перша ставка – 700 тисяч доларів, та вже за декілька хвилин вона зросла до більш ніж 16 мільйонів зелених. Муратов зазначив, це повинно стати початком флешмобу, аби люди по всьому світу продавали свої найцінніші речі, щоб допомогти українцям, які страждають через російську агресію. Нагадаємо, Дмитра Муратова нагородили золотою медаллю у жовтні 2021 року. Він допоміг створити незалежну російську газету і був її головним редактором до закриття у березні цього року через репресії Кремля проти журналістів, які писали правду про війну в Україні. Українці відчувають підтримку всього світу та багатьох відомих людей. Після Анджеліни Джолі завітав до України і голівудський актор Бен Стілер. Спершу він поспілкувався з українськими біженцями в Польщі, потім провів час із дітьми в центрі ООН. Далі зірка фільму «Ніч у музеї» відвідав Львів, а потім прибув на Київщину, де побував в Ірпені та Макарові. Далі Стілер зустрівся з українцями та президентом Володимиром Зеленським. Нагадаємо, актор – посол доброї волі ООН та приїхав до України з гуманітарною місією. Hello, nice to meet you. Привіт, я Бен Стілер і я в Україні. Я зустрічаюся з людьми, які постраждали від війни. І слухаю історії про те, як змінилося їхнє життя. Війна та насильство руйнують людське життя по всьому світу. Ніхто не хоче залишати свій дім. Бути у безпеці – це право. І воно має бути доступним для кожної людини. Прийшла на поміч, самотужки знешкодила дебошира. У Дніпрі 18-річна курсантка затримала чоловіка, який кидався з арматурою на людей та трощив автівки. Як їй вдалося вгамувати нападника та чи матиме нагороду юна поліціянтка, дивіться в наступному сюжеті. Лягай! Лягай! Працює поліція! Ноги в сторону! Руки в сторону до оголонями до гори! Руку до мене! Другу руку до мене! Вас затримано! Курсантка Яна показує, як нещодавно вона затримала дебошира у Дніпрі. Він кидався на людей, погрожував, ходив з арматурою, а потім вибіг на проїжджу частину та пошкоджив машину. Тоді, згадує Яна, вона поверталася додому з практики, коли раптом переляканий мешканець підбіг до неї і попросив про допомогу. Вона ж зателефонувала до поліції і, щоб не гаяти часу, сама провела затримання. Провела поверхневу перевірку для своєї безпеки.
а також опитування особи. Усю інформацію та самого дебошира дівчина передала поліціянтам, щойно ті під'їхали. До Яни підійшла патрульна. Я представилась і показала своє посвідчення. Також здивувалась, побачила, що там написано курсант. Сказала дякую мені. Теж вдячний та радіє успіхам своєї студентки і викладач Артем Плахотний. Він каже, затриманню в університеті навчають з першого курсу, тому не здивований. Але вона дуже вчинила сміливий вчинок, дуже хоробрий вчинок, оскільки затримання відбувалося одноосібно. Взагалі затримання відбувається і як із практики, це два або три особи. Це є певна гордість, якби викладачів, коли ти приходиш, чомусь навчаєш, і потім бачиш такий дійсно результат. За цей результат Яна тепер отримає відзнаку, коли після літніх канікул повернеться до навчання, додає викладач. Та дівчина каже, для неї нагорода не головне. У будь-якому разі б діяла як справжня поліціянтка. Аліна Шевченко, Владислав Петренко, Open News, телеканал «Відкритий». У скверах, парках, зелених зонах та вздовж червоних ліній автошляхів. У Дніпрі комунальні служби косять траву, звільняючи територію від зайвої рослинності. Роботу вже завершили в Зеленому гаю. Паралельно працюють у парках Глоби, Шевченка та Придніпровському. Фахівці кажуть, таким чином знищують карантинну рослинність, зберігають естетичний вигляд міста. З травня місяця це приблизно раз в неділю проводиться покос у зв'язку з тим, що трава інтенсивно росте до трійці, а потім десь раз на дві неділі, раз на три неділі проводиться покос для того, щоб люди могли гарно відпочивати. У міськраді кажуть, аби місто було чистим і охайним, Дніпро поділили на зони відповідальності. На одних територіях за покос відповідають комунальники та ОСББ, на інших – керуючі компанії. І влада стежить, аби всі вчасно робили свою справу. На сьогодні інспекція з питань благоустрою видала майже 200 приписів за невиконання правил благоустрою. Умовно кажучи, департамент благоустрою КП «Зеленбуд» відповідає за червоні лінії. Це, от як ми зараз бачимо на Запорізькому шосе. Якщо мова йде про двори, то це зона відповідальності управляючих компаній, ОСББ, кооперативів. Якщо мова йде про парки, то департамент парків. Якщо мова йде про території приватних підприємств, це, власне, їх відповідальність. Чи поряд місто і комунальники Кам'янського? Озеленювачі зрізають аварійні та сухі гілки дерев, а ще поливають квітники. Щодня комунальні служби Кам'янського безупинно тримають свій фронт дворовий. Це понад 400 працівників. До ладу вони приводять парки, сквери та алеї міста. Опікуються і новими насадженнями – квітами та кущами. Красота в городе – это раз. Во-вторых, очень приятно, когда вечером ты выходишь на прогулку с детками. Сама парк сделали очень красивый, и нужно еще больше, больше, больше было цветов. Проводятся роботи з обрізки порослі, з прикорневої порослі, видалення, підрізка крон дерев. Цвітіння кульбаби, Атлантида та інші українські стрічки крутитимуть у Дніпрі. Протягом червня та липня можна буде подивитися фільми, які вже стали класикою, та новинки від наших режисерів. Кінопоказ стартує 23 червня з «Цвітіння кульбаби» – культового українського фільму 1992 року. Сільський хлопець Юрась вийшов із в'язниці. За вікном – незалежна Україна. Фільм про те, як головний герой пристосовується до нових умов. 30 червня транслюватимуть іншу стрічку – «Атлантида». Вона про події 2025 року, коли Україна перемогла у війні з Росією. Донбас повернувся до складу держави, проте його території стали непридатними для життя. Окрім цікавого сюжету, буде й родзинка. Організатори на цей кінопоказ обіцяють запросити актора, який зіграв головну роль – Андрія Римарука. Щоб насолодитися українськими стрічками, приходьте на Крутогірний узвіз 21А. Сеанси безкоштовні, однак за попередньою реєстрацією. Форму шукайте на сторінках громадської організації «Культура медіальна». На кожен з кінопоказів лише по 100 щасливчиків. Навіть під час війни культурне життя повинно продовжуватися. І саме зараз це надважливо показувати саме українське кіно. У нас тут в Дніпрі російськомовне середовище, і тому от, може через кіно чи через серіали вони почнуть трошки вивчати українську мову і почнуть розмовляти українською.
Мрія для Зеленського. Президент України Володимир Зеленський отримав у подарунок міні-копію легендарного українського літака «Мрія». Її створили студенти та працівники заводу «Антонов». Нагадаємо, найбільший вантажопідйомний літак світу Ан-225 окупанти знищили в Гостомелі в перший день війни. Про незвичайний подарунок очільник держави розповів у Інстаграм і назвав мініатюрний літак символом незламності та майбутньої перемоги. І це була остання інформація на цю годину. Не забувайте, що життя продовжується попри війну. Не ставте його на паузу. Наші захисники роблять все можливе, аби пришвидшити нашу перемогу. Тож підтримуємо наших хлопців та дівчат на передовій і працюємо кожен на своєму фронті. Бережіть себе, все буде Україна!